Я не буду займати багато вашого часу, тому що я не говорун, я більше люблю робити справу. Я не бачу себе в теплому кріслі і не хочу туди. То у цей важкий час ми не йдемо у владу, ми готуємо національну силу, тому що наші збройні сили розвалені цією владою, що була. І ми, як керівник західного регіону правого сектора, формую ту силу, яка разом зі збройними силами нашої держави готова буде дати відсіч нашим агресорам. Окупанти. Так що, українці, хто хоче сидіти у теплих кріслах, нехай знімає тепле крісло. А ми солдати, солдати нашої нації, нашої держави. Слава Україні! Слава нації! Бог і Україна понад усе!